Феномен COVID-19 полягає в тому, що ми вже багато що про нього знаємо і маємо розуміння, вибрали тактику боротьби і маємо просто то її довести до буття. Феномен полягає в тому, що невідома інфекція стала для нас відносно відомою по основних напрямках, які треба для протиепідемічного захисту. І є достатньо серйозний прогрес в діагностиці, в лікуванні і в профілактиці. Медики, які просто дістають дуже велику інфікувальну дозу, виснажені, вимучені, і внаслідок того, на жаль, багато втрачаємо людей. Щеплення взагалі від мутації не захищає, то різні речі. А мутації – це природній процес встановлення епідемічного варіанту, пандемічного збудника. Вони йдуть своє, і так, як вони йдуть. Зменшення кількості нових випадків заражень зменшить інтенсивність циркуляції однозначно. Але сама по собі мутації – це є основний напрямок еволюції вірусу, і вони будуть тривати до того часу, доки не сформується адекватний варіант. І взагалі не раджуємо, куди їх. А що там робити? А що потім робити, після того, як вернешся і привезеш? Нові мутанти пробивають, на жаль, імунітет навіть у щеплених, навіть у тих, хто перехворів, виникають захворювання. Обов'язково. Ми ж повернулися в умови після іспанки, ми повернулися після натуральної віспи. Людство це знає, просто якою ціною і коли.